Одеська опера закінчує свій 211-й сезон довгоочікуваною прем'єрою опери Джакомо Пучіні «Богема». Сучасна вистава класичної опери мала бути показана ще минулого року, а на її підготовку через карантинні паузи пішло більше 2 років. Як зазначили в театрі, підготовка такого масштабного проєкту ускладнювалася ще через те, що проєкт є спільним дітищем одеситів та бельгійців, які просто не мали можливості перебувати в Україні і супроводжувати весь процес підготовки. Я хочу подякувати команді, яка працює над постановкою «Богеми», а також запрошую усіх вас і усіх одеситів до прем'єри, яка відбудеться 19 і 26 червня у Одеській опері. Театр не вперше працює з цією постановочною командою, а для мене це первая встреча творческая с этими людьми, интересными, творческими. У них интересные идеи. Вы увидите очень современную «Богему». Это спектакль, в котором, наверное, среди его участников мог бы, так сказать, очутиться на сцене каждый из нас в этой декорации условной, в этой ситуации. Наразі бельгійська сторона вже присутня в Одесі, і робота над виставою повністю закінчена. Тож всі поціновувачі опери мають нагоду побачити результат плідної праці. Я дуже радий бути тут в Одесі, як і завжди. Я дуже люблю це місто. І я в першу чергу радий, що нарешті культура може повернутися на сцену. В мене є сподівання, що всі квитки можуть бути розкуплені в цей день, адже в Україні тепер є така можливість, на відміну від Бельгії, де досі ще діють певні карантинні обмеження. Сучасна «Богема» – різнокольорова, яскрава і своєрідна. Такою її бачать автори вистави Одеського національного академічного театру опери та балету. Я дуже рада була працювати саме тут, в цій прекрасній будівлі Одеської опери, із великими професіоналами свого діла в цеху театру. І, звісно, попрацювавши над сучасними костюмами «Богеми», ми надихались сучасними модними будинками, такими як «Шанель» та «Діор», адже дія опери також відбувається в Парижі. «Богема» у новому сучасному прочитанні – це атмосфера художників, співаків та письменників в тих реаліях, які ми звикли бачити кожного дня. Кожен образ на сцені із безлічю нових персонажів, продуманий до дрібниць. Тож глядачеві буде цікаво розглядати навіть не головних персонажей. Після показу «Богеми» в Пальмірі Одеський оперний театр планує показати виставу в низці європейських країн. Якщо карантин знов не втрутиться у культурне життя, зазначають в театрі, у одеситів є всі шанси завоювати прихильність і європейського глядача. Прем'єрні покази «Богеми» в Одесі відбудуться 19 та 26 червня, а також 2 та 4 липня. Ольга Глечик, Олександр Нелупов, інформаційна служба новин.